Мабуть, найбільше свят у році припадає на січень. В цьому місяці українці колядують та щедрують, ходять з вертепом та переодягаються у маланку, готують 12 страв та палять дідуха. Сьогодні ми покажемо найяскравіші моменти тернопільських святкувань. Село Оришківці Гусятинського району, мистецький заклад, зібрав новоселя людей з усієї області. Приїхали вони на зустріч з народними артистами України Оксаною Токун та Грицем Драпаком. Зачарували присутніх на святі й молоді виконавці Іван Угляр та Оля Удовченко. А де ваші полонки? Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко. На базарі у Сятині куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички. Оксана Пекун народилася в Тернополі. Зараз проживає в Києві. Ключовим моментом у своєму житті співачка вважає початок роботи на телебаченні. У 2008 році на телепросторі України, а саме на першому національному, з'явилася неординарна музична програма для всіх поколінь «Folk Music». Автор і керівник проєкту Володимир Коваленко. Оксана Пекун стала незмінною ведучою програми, її духовним оберегом, адже любить не лише свою роботу, а найголовніше – любить людей. Пісня, яку колись співала наша чудова україночка Вітка Цісик. На Тернопільщину це щось таке дуже особисте і дуже таке душевне, тому що не те, що тільки я народилася в Тернополі, той перший роддом, який мене народив, дякую тим лікарям, які мене прийняли, дякую мамі, яка мене народила саме в Тернополі, тому що Тернопіль дав мені оце коріння, галицьке коріння, те, що я люблю українське все, розумієте, те, що я вихована на музиці нашій народній, і те, що люди от наші тернопільські, вони дають мені якусь наснагу жити далі. От. Те, що я виїхала з Тернополя, це зрозумілий процес, тому що всі популярні, всі молоді талановиті люди, вони прагнуть бути постійно в ефірі, прагнуть бути десь на медіа, в медіапросторі, це однозначно. Але, повірте, ніколи Тернопіль не забуваю. І шкода, що дуже рідко я приїжджаю до Тернополя, тому що, на жаль, маму прийшлося забрати, донечка там біля мене, і рідко мене запрошують в Тернопіль. Тому я чекаю на зустріч з вами, дорогі тернополяни, я дуже хочу до вас приїхати. Запрошуйте, я вас люблю і пам'ятаю, а ви пам'ятаєте про мене. Молодий виконавець народних пісень Іван Угляр любить приїжджати в село Оришківці, адже він народився тут.
Кажуть, що сільські діти – це такі самородки, талановиті з малки. Звичайно, багато вихідців талановитих, які зараз є на телебаченні, є десь між людьми, так скажемо, походять з села. І я є одним із них, дуже приємно. Ану, згадай своє дитинство, ти любив співати? Звичайно, я думаю, таких дітей, як я, які люблять співати, є дуже багато, але добре, коли батьки підтримують бажання дитини, допомагають їй в цьому і вірять в неї, тоді виходить щось толкове. Повернувся я додому, сів на землю мій літак, за плечима тільки втома, і усе чомусь не так. Але ж тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе. Прилетів, як тільки зміг, з неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг. Ні за що не проміняю наші світлі почуття, ти одна моя кохана, Україночко моя. Східної України. І коли перший раз приїхала на Західну Україну, то для мене було велике відкриття. У мене було таке враження, що ми живемо в різних країнах. Захід і Схід зовсім не схожі, я вам скажу чесно. Але дуже в захваті від традицій, від того, що вони є в Україні. Що те, що написано в підручнику, це дійсно таке є. Різдвяні свята важко уявити без вертепу. І сьогодні нам заколядує фольклорно-обрядовий гурт «Чернелівські забави» будинку культури села Чернелів-Руський Тернопільського району. Директор будинку культури Людмила Мита, художній керівник Тарас Сотула. Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє, а в небі хор ангельський коляду співає. Пастушки уже зраділи і спішать вітати, бо породила в Вифлеємі сина Божа мати. На хвилю просим нас прийняти, пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився. Ангел, Божий, ліс,
де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я осель. На світ цей ріжний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина. Не лякайтесь, не смучіть, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожданну поклоніться. Я, козак із Дніпра, з Великого Лугу, Запорізька сістера впала в важку тугу. Довгі ночі, довгі дні, січ могилі спала, аж учора в небесах зірка засіяла. Як той блисина зупав, кіш почав збиратись, отаман мене послав про диво дізнатись. І тепер я Вифлеєму несу радісну новину, що Ісус Спаситель світу народився нині. Благородні панове, я щиро вас радий вітати, я вам прислужитись готовий, що можу в дорогу подати. І далеко, добрі люди, може в корчмі ліпше буде. Є машинки і ковбаси, піво, водка, ананаси. Може без дороги сісти, трохи випити та й з'їсти. Забирайся, можу з хати, бо торгу не буде. Нині хочу святкувати усі чесні люди. То купіть собі краму у моїй крамниці. Як вам будуть тішитись, файні молодиці, а як грошей забракує, то Мошко вам заборгує. Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Спроводьте жидів із хати, ми не хочемо дорогати. Що? Єврея гнати? Єврея з хати випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам ці анконі вкрав, щоб вас чорду пеклу взяв. Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики. Там, де інші шахраї, там товариші мої. А де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо жвавий я й моторний, тільки що я трохи чорний. Та ще ім'я таке я маю, чортом мене називають. А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю на вас злапки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках. Добрий вечір, Зиненько, слава Богу, що покликали, бо мороз за дворі. О, як смачно пахне сало у вашій господі. Я це щедрий, умію робити, кую, дую та й краду, вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна, можу коника гнідого вивезти із сайні, можу мутику скувати. Дайте сала, то я вам і заграю. Добре, цигани і жиди, так треба робити. Я подбаю, щоб вам у світі було добре жити. Тобі красти я поможу, і тобі, пан Мошко. Ану, заграй, цигане, я з Мошко потанцюю трошки. Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани. Ми вам врачі, мої милі, тут слабкі, пекельні сили. Нічого це не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то він стачок не має.
Бог мене сюди прислав, щоб я вас охороняв стерій і в хаті, і на полі. І всякої недолі, хто горілку не буде пити, буде пари гнати. Жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, люди шанувати будуть. Чи що вона казала, щоб хлоп п'яти перестав? Ну як хлоп не буде п'яти? Ну що ж бідний єврей буде жити? Не журися, любий сватку, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб були з Богу, один одного, щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили. Жди геть від тих нечистих сил. Геть нечисті з хати. Що тут шум, що всім треба? Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть же ви мені, що ви за люди, а то зараз вам від мене страшна кара буде. Ясний царю, вони слугу твого вірного зобіджають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають. Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами. То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога. Царю вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Який там цар, що він плете? Цар, каже, що новина зродила діла сина. Начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті. Ха-ха, зуміло розсмішити. Відколи я чув цю новину, що цар світу народився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я вб'ю цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в крові зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть. А між ними, певно, він знайде свій смертельний згиб. Наказ святий для нас ми виконуємо цей час. І мене дитя в яскині мусите знайти всі нині, бо інакше всі його смерть. Ох, ти закликали землою, готовався стисати кусою. О смерти, люба смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в Ертепі народився, з пречистою воплотився. Нажися та лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожен меч толі звисає. Ось ти діток бив, свою душу забив, тож знай, місія не мер, він живий. Ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина. Що? Бунт? Зрада? О смерти, люба смерти мила, ти всякий бунт до зародку дошила. Прилинь, махни косою разів друге, нехай не будуть свідчі добрі люди. Ого, ні, сина, гівно не здувати, ходім зі мною в темряві і вічниці палати. Мене дитя в яскині має владу святій нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Прийшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, очую грішну душу, і з собою сяти в пекло мушу. Гей, сторожа! Вона вже не поможе. Бо смерти, люба смерти мила, зостав мене, я жити хочу. Ось у тебе я його золочу. Від мене не відкупиться, ти лот вражий сину, пішли зі мною в домовину. Ходім, ходім, і любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, тому з тобою буде тепло. Княгиня Ольга із Росії, я маю добру нагоду низько вклонитися тобі від українського народу. Благослови, дитятко миле, мою прекрасну батьківщину. Не дай гріховної загинуть, збережемо її свою віну. А я молитимусь в віках, молитимусь до тебе щиро,
щоб не пропав мій рід гріха, чи взагалі дуже щасливий. Просим тебе, Боже, закляйся на свій люд, благослови працю, щоденний труд. Вчини так, щоб люди були добрі, щедрі, щирі, щоб не було зла і воїн, і всі жили в мирі, щоб бджоли мед давали і нива родила, щоб Бога прославляла Україна мила. Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але заки вийдемо з хати, треба щастя побажати. Дім добром обдарувати, коляду вам заспівати. Зрадуйтесь, люди, приходить година, Ісус вас вітає, маленька дитина. Ісус вас вітає і хоче сказати, що радість велику приносить до хати. А може в тій хаті когось вам бракує? А може в тій хаті хтось гірко сумує? Кого вам бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаємо у вашій родині, у вашій родині, у вашій хатині, по всій Україні Христос се рождає! Бачу, тут хороше, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривни, щось нам дати, вони повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Тра горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. А ще кубаси і сала, щоб вас не лишилося мало. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конхвети в чоколяді, щоб дівчатка були раді. Як нам все того даєте, проблемати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися, щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, як Володі Кличка очок, як на гривню сімочок, щоб велося і моглося в новім році все збулося. Христос се рождає! Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай щастя завітає у вашім домі нині. Прикрощі і горе ваш дім обминає. Радуйтеся, веселіться! Христос се рождає!